Так, перш ніж те, що взути, потрібно її роззути. Ну давай гарненько те, що розувай. Ну і те, що купив, взувай. Давайте так останемо на камеру, да? Ось задивіться. Скажіть, будь ласка, Паш, як у мами називається цей патч? Мізінчик. Безім'яний. Середній. Козірний. Великий. Алю, представляєш, який розумний зять? Знає, як ці патчі називаються. Це, до речі, це все. Паша, що я хочу сказати? З сьогоднішнього дня тепер всі патчі, що на ногах, що на руках, у теші особливо для тебе тільки в казині. Зрозумів? І ще тобі хочу сказати. Альон, дочка вас з Юрою не підвела. Подивися. Такого зятя привела. Дім ваш зять прийшов як син. Тож, Юра, Альона, дружіть тепер із ним, особливо Юра. Краще буде вам удвох, ви там біленьку інколи пригубіть, те, що тихенько там посваріть, щоб не чула тільки. А один одного ви підтримуйте і любіть. А те, що він буде любити завжди. А знаєш чому? Альона, зятя сином називай і у сварки не скривай. Будеш винна, так і знай. Зятя серцем полюби, на стіл накрий. І накорми, як прийде, і без причини не бурчи. Щасливіші всіх на світі, тоді будуть ваші діти. А тобі, Паша, хочу сказати, знаєш, що трамваї входять спереду, машину ззаду, а дещо з усіх боків. І от ти її взу, так що ці посоліжки повинні бути просто взула і... Теща, щоб в них не ходила, а літала, і молодій сім'ї в усьому допомагати встигала. І подивися, теща в тебе чарівна, задорна, гарна, молода. Найкращим другом може стати, якщо круг неї будеш гарно танцювати. І не тільки Паша сьогодні, а все своє життя. До речі, коли день народження у тещі? 27.
27 червня. Одиніс. 27 червня Альона народилася як мама твоєї дружини. А сьогодні яке число? Сьогодні 12 серпня. Сьогодні 12 серпня, і вона народилася знову, як твоя теща. І коли ти свою дружину будеш вітати з черговою річницею вашого одруження, то ранесенько бігом до тещі. Гарний подарунок, квіти. Альона, що любиш? Шампанське, вино, коньяк? Горілку. Пляшечку гарної горілки, а лучше віскаря. І отак от жити будеш, я тобі кажу. Так, а тепер тещу, танок веди. Давай. Зараз перевіримо, що ти там знов. Що треба вийти, то тобі треба. А тобі нарешті, чого ти сюди? Чого ти, чого ти, чого ти білей? А мої дещі, вісю піратей. А мої дещі, кухні від корова. Учи моє дещі, кілька не здорово. Чого ти, чого ти, чого ти білей? А мої дещі, вісю піратей. А мої дещі, гараж, машина. Учи моє дещі, завжди ти щаслива. Зубає тещу, тече і слова. Хоче моє теща, тісто та здорова. Зубає тещу, тече і слова. А що тут завтра біду з яку дня? Чоботи, чоботи, чоботи білеті. А має і тещі, ніжі і гарень. А має і тещі, кухні і корова. Хоче моє теща, тісто та здорова. Чоботи, чоботи, чоботи білеті. А має і тещі, ніжі і гарень. А має і тещі, чи машина, чи моє теща завжди буде щаслива. Наче моя теща, ми одна родина. Як же ти, синочок, як твоя дитина? Будемо з тобою, будемо ми лишити. Мене зробити, мамо, хату купили. Чоботи, чоботи, чоботи біленькі. А мої дещі, ніжні і гарненькі. А мої дещі, кухні і корова. Учи моє дещі, кістка та здорово. Чоботи, чоботи, чоботи біленькі. А мої дещі, ніжні і гарненькі. А мої дещі, гаражі машини. Учи моє дещі, завжди ти щаслива. Thank you.